Безстрокове голодування 21 квітня оголосила генеральна директорка Дніпропетровської обласної реабілітаційної лікарні Неса Шевченко. Причина, як вона пояснює, другий етап медреформи, що розпочався із 1 квітня. А саме фінансова її частина. Нагадаємо, реформа передбачає впровадження принципу «гроші йдуть за пацієнтом» в установах, які надають спеціалізовану медичну допомогу. За розрахунком уряду, зарплати лікарів також повинні вирости. Але це, запевняє пані Інеса, в теорії, а на практиці, за її словами, інше. Фінансування всіх лікарень області до кінця року мало становити 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Отримали тільки 300 мільйонів. Для прикладу, лікарня, що нею керує Інеса Шевченко, має 160 людей у штаті. Грошей для виплати авансу чекали 450 тисяч гривень, отримали тільки 148 тисяч. Ми отримуємо, в деяких випадках, навіть не одну п'яту, а одну десяту від тієї мінімальної субвенції, яку надавала держава, щоб лікарні, як я кажу, не померли. У мене дві вимоги, щоб центральна влада забезпечила безперебойну заробітну платню в повному обсязі медичним працівникам всієї країни. І друге, щоб була відтермінована, реформа, другий етап реформи медичної, бо він зараз вбивчий. Обласний департамент охорони здоров'я на заяви підлеглої поки не реагує. Директорка обласної реабілітаційної лікарні пояснює, претензій до обласної та міської влади вона не має. Адже вплинути на перебіг реформи в змозі та вправі тільки центральна влада. Чекаємо реакції, слідкуємо за подальшим розвитком подій. З 1 апреля 2020 року прекратила своє существування державна медицина. Вся медицина переведена на сегодняшний момент на хозяйственные рельсы. То есть каждый главный врач стал не главным врачом, а менеджером, который должен практически строить свою работу на эффективном менеджменте того или иного своего предприятия. Есть глобальный бюджет, который передан фактически на Национальную службу здоровья. Исходя из этого глобального бюджета, были контрактированы те учреждения, которые готовы предоставлять медицинские услуги, те или иные. Они, может быть, на сегодняшний день, скажем так, вопрос есть к просчету этих тарифов, эффективны они, корректны они или нет. Да, это правда. Поэтому я думаю, что правильно будет это помочь всем нашим менеджерам, правильно составить сейчас тарифы, отработать их, утвердить и перейти на хозяйственные, так сказать, рельсы для того, чтобы зарабатывать деньги.